12 занять. Рівно стільки зустрічалися з тренерами батьки і підлітки у рамках проєкту «Коло сили». Його реалізує в нашій країні Всеукраїнський благодійний фонд «Благополуччя дітей» за підтримки німецьких партнерів. У Смілі цей проєкт впроваджує в життя громадська організація «Діалог». Учасники розглянули 12 тем – актуальних і дуже життєво важливих. Батьки і діти працювали у паралельних групах. Піднімалися теми надзвичайно важливі для кожного з нас. Емоції, стрес, цінності, гідність, моя гідність під час війни, мої емоції під час війни. Ви знаєте, надзвичайно важливі, надзвичайно колосальні за своїм змістом теми. І перед тим, як розповісти вам, які нас цікавинки були, я скажу таку метафору. Пам'ятаєте Одіссея і його подорож за Золотим Руном? І коли він потрапив у море, де були сирени, солодкоголосі жінки-сирени, як він спасався? Він взявся за мачту і шукав свою опору, тому що дуже багато голосів відволікали його від його головної мети, від його головної цілі. От для мене оцей курс, наш сьогоднішній курс «Коло сили», який ми сьогодні завершуємо, був такою опорою для того, щоб знайти, відновити свою цінність, знайти в собі ось той стержень, який буде тепер тебе вести по твоєму житті. Тому що в умовах сьогодення, в умовах інформаційної такої атаки різної інформації, в умовах отих нестабільних емоцій, які ми переживаємо зараз, нині, багато із людей втрачають свою стержень, свою опору. І знаєте, ще дуже важливо поговорити про гідність, про мою людську особисту гідність теж зараз. Фактично разом батьки і діти зустрілися лише на останній випускному занятті. Вони просто захоплювались тими змінами і трансформаціями, що відбулися з ними за цей час. Ви не уявляєте собі, який колосальний результат був на наших заняттях. Як ми сміялися і плакали, як ми реагували на деякі ситуації, як ми раділи за успіхи один одного. Коли прийшла одна із учасниць нашої зустрічі, і наша зустріч відбувалася по четвергам, і це якраз був чистий четвер, це свято було. І коли вона сказала, що дуже-дуже спішила додому, дуже-дуже спішила на програму і розуміла, що прийдучи з роботи, йдучи на нашу програму, вона не встигне прибрати вдома. І, ну, але ж чистий четвер, їй дуже це турбувало це питання. І вона дуже з великим захопленням розповідала, що коли відчинила двері, побачила в своєму домі чистоту, її донька зустріла в чистому приміщенні. Вперше, мабуть, за останні кілька років дитина сама подбала про те, щоб у домі було чисто. Я не можу сказати, що це тільки завдяки програмі, нашій програмі «Коло сили». Однозначно, що це є сімейне виховання і що це авторитет мами, але наскільки це було знаково, і наша вся група аплодувала і раділа таким досягненням. Це лише один приклад, а так твердять тренери. Кожного разу вони були просто на сьомому небі, коли учасники ділилися своїми історіями змін і подолання різних проблем. Зокрема, тренер Юлія працювала з юнаками і юначками. Найактуальнішими для підлітків були теми життєвого вибору, як правильно зробити усвідомлений вибір, зважуючи які обставини і який інструмент використовуючи. І, звичайно ж, тема любові. Дуже актуальною вона була. Багато обговорень, багато спільних питань було, багато тем, багато аргументів. Діти наводили дуже багато прикладів, як проявити свою любов, які дії, які вчинки допоможуть проявити і відчувати любов для інших. І, звичайно ж, захисту, якщо вже пара доволі тривалий період часу в відносинах і закоханість у них, вони можуть вже вступати в інтимні стосунки, то як наслідок має бути і захист такої пари. І про це ми також говорили. Стартували заняття у «Колі сили» у березні і завершилися на початку травня. Але всі учасники дійшли до кінця занять. І хоч Анна приєдналася не з самого початку, та вдячна, що їм запропонували стати учасниками такого тренінгу. Я прийшла на цей захід із запитом, що у мене були питання по комунікації з дитиною. У нас немає вас. І я прийшла в соціальну службу, просила взагалі в ту приватну консультацію, але мені сказали, що зараз якраз дуже цікавий захід. Це рухова така організаційна штука, не знаю, як вона там правильно зараз називається.
І ми долучилися. Ми прийшли на перше заняття, ми дитина, мабуть, потрапила на друге заняття і весь цей час ходили. І сьогодні вже останнє заняття. Дітям дуже подобається. Тут розкривається дуже багато різних питань, як соціальні, так і комунікативні. Це і стосунки з батьками, з дітьми, з підлітками між собою, з вчителями і взагалі соціум загалом. Для мене, по-перше, зараз такий час, що дуже мало спілкування між людьми, його дуже не вистачає, тому цей захід дав нові знайомства, нові емоції, те, чого зараз якраз дуже сильно не вистачає. Емоції під час зустрічі у колі сили були різноманітні. І плакали, і раділи разом. У багатьох учасників очікування від тренінгів виправдалися, а деякі знайшли щось своє після цих занять. Були як смілянські родини, так і батьки із дітьми з числа внутрішньо переміщених. На заняттях обговорювали важливе, переживали актуальне, планували майбутнє. На випускному вже всі були як дружня родина. Ми були не впевнені, що ми дійдемо до кінця, але кожен день, коли ми йшли, ми були втомлені. Але ми були впевнені, що ми прийдемо. І кожен раз нам було цікаво. Ми вам дуже вдячні. Ми вдячні, що ви нас дружили. Чесно кажучи, за сьогоднішній день я дізналася більше, ніж 12 ваших. Будь ласка, це від нашої дружньої сім'ї. Вже традиційно під час випуску організатори проєкту дарують всім учасникам величезний красивий торт. Цього разу він у символічно-жовто-блакитних кольорах. Тож слідкуйте за анонсами і приходьте у наступне коло сили.